україно-польському кордоні волонтери продовжують розгортати пункти допомоги біженцям і всім тим, хто тікає від російської агресії. Тут завжди ажіотаж, головне зберігати відносний спокій і тримати холодну голову. Країна в такому ритмі життя знаходиться вже місяць. У районі пропускного пункту Шигини Медика зібралися волонтери з Польщі, Німеччини, Іспанії, Франції, Єгипту, Ізраїлю та Швеції, щоб підтримати українців не тільки матеріально, але й морально. Вони зустрічають, роздають їжу та напої, пригощають дітей солодощами та допомагають медично. Кому потрібно, видають гігієнічні пакунки – зубна паста, щітка, шампунь, гель для душу, зволожуючий крем. Зустрічає біженців також і піаніст Девід. Він із Німеччини, але вирішив, що привітати переселенців музикою – гарна ідея та можливість підтримати людей, які опинилися далеко від дому. Одразу на пропускному пункті біженців чекає безкоштовний транспорт до Перемишля, звідти до інших міст та країн також все безоплатно. У людяності немає кордонів і меж.